Велика середа, день передання Ісуса на страждання і смерть. Цього дня згадують подію із Євангелія, коли рада первосвящеників і книжників вже вирішила взяти Христа хитрістю і вбити Його. У ці дні віряни дотримуються суворого посту заради страждань Христових, яких Він зазнав за гріхи людства. Ісус, будучи Богом, Він не оправдовує себе. Він просто смиренно стоїть і слухає те, що винувачувачі кажуть проти нього. І це в якійсь мірі повинно нас вчити, як ми повинні сприймати виклики сьогодення, як ми повинні реагувати на них. Чи я буду бунтуватися, чи я буду якось реагувати, знову ж таки, злом на зло, чи я буду в покорі це сприймати і просити у Бога мудрості для тих, хто є поряд зі мною. Бо, каже Ісус, прости їм, бо не знаю, що роблять. Велика середа, день зради. У цей день Юда за 30 срібників зраджує Спасителя, обіцяючи показати його воїнам, щоб ті могли дізнатися і схопити. В Страсну п'ятницю, 10 квітня, в Зарваниці відбудеться театралізована хресна дорога, яку організовують студенти Тернопільської вищої духовної семінарії спільно із комісією у справах молоді Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Театралізоване дійство розпочнеться процесійною ходою від собору Зарваницької Матері Божої та проходитиме стаціями хресної дороги. Під час зупинок паломники розважатимуть над страстями Ісуса Христа. Хресний хід розпочнеться об 11 годині. Його очолить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Спочатку служитиметься вечірня з виставленням плащаниці. Далі усі пройдуть 14 стаціями хресної дороги, що на пагорбі поблизу чудотворного місця. Дуже важливо налаштуватися, аби сповна відчути страждання Ісуса, каже отець Микола Медюх. Коли Ісус страждав, там теж були різні люди. Хтось йшов з роботи і став, скажімо, випадковим спостерігачем. Хтось йшов справді подивитися, як на дійство, що то буде. Хтось йшов зі злості, щоб відімстити Ісусу, бо він вважав, що його це Ісус є ворог його. Хтось йшов оплакувати. І ми нічим не інші від тих людей. Тобто кожен з нас буде в тому натовпі, але кожен з нас може вибрати собі роль, яка буде йому призначена. Чи я буду молільником, чи я буду спостерігачем, чи я буду критиком, чи я буду просто пасивним спостерігачем, який просто випадково тут потрапив. Священники запрошують в найскорботніший день року до Зарваниці, аби в Страсну п'ятницю розважити в особливий спосіб над тайною відкуплення людського роду.